Зараз найбільш болюче питання – це питання України, в якому у нас знаходиться становище, і війна таке дає інше ставлення людей до навколишнього середовища і ставлення людей до людей. Я думаю, що за останній період в Україні люди змінилися, і вони стали більш патріотичними і більше стали поважати Україну. Тарас Шевченко говорив, пророкував, як буде надалі, і зараз ми йдемо по його закликах. І я думаю, якщо ми надалі будемо так наслідувати слова Тараса Шевченка і будемо змінюватися в кращу сторону, саме українці, українська нація, то ми дійдемо до прориву, і Україна буде найславетніша країна, яку будуть знати. Всі говорять про безвіз, але я думаю, що ми повинні будувати нашу країну тут, тому що ті, хто міг собі дозволити їхати в Європу, вони і так поїдуть. Люди, які там живуть на низьку зарплату, вони собі цієї змоги не дозволять. Але, як колись говорив президент, буквально пару років назад Трогуває, він 10 років просидів у в'язниці, а потім став президентом, і він сказав, що він жив в простій будівлі, утримував козу, і він говорить, що можна безкінечно задовольняти матеріальні блага, але якщо ти не щасливий з тим, що маєш, то ти ніколи не будеш мати щастя із великими грошима. Тому насамперед я хотів би побажати усім щастя, злагоди, віри в себе. Хотів би дещо сказати про те, що основною задачею влади є створення умов для того, щоб громадяни могли розвивати свої амбіції і бажання, а не створювати такий режим, при якому прості українці можуть лише виживати. Так що повірі нашій, да буде нам. Всім добра, любові. У суспільстві, як на мене, рівень агресивності все-таки наростає. Я думаю, що кожен, хто живе в багатоквартирному будинку, може це зафіксувати, тому що люди контактують один з одним і вони постійно це бачать. Ось чого я так думаю, тому що, ви розумієте, навіть от по буденним якимось речам помічаєш це в громадському транспорті, при обговоренні якихось суспільних проблем. От навіть в транспорті їдеш, достатньо спічкою, отак ніби здається, чиркнути, і вже починається перепалка. Тобто воно, в принципі, завжди так було, але зараз, мені здається, що все-таки рівень трошечки росте. Тому що живемо в непростий час, в складний час живемо. Важко відрізнити правду від брехні. Дуже багато джерел, з яких люди отримують інформацію. Фільтрувати її не вміють, аналізувати її не вміють. Матеріальний рівень життя погіршився. І от воно все, я розповідала вашій колезі, бурлить, як під закритою кришкою каструля борщу. І от, звичайно, це трошечки небезпечно, а плюс ще вся ця хвиля йде і з Європи. Це не тільки наше локальне питання України, це питання світового масштабу. Величезна кількість воїн. От дивіться Євробачення, хто переміг. Хлопець, який співає просту романтичну пісню. Люди самі вже відчувають, що вони втомилися від агресії, від воїн, від терактів, від АТО. І, звичайно, що це проста життєва потреба людей повернутися знову до якогось спокійного, розміреного життя. І, звичайно, в цьому напрямку треба працювати, треба, можливо, і медійну діяльність, і діяльність соціальних служб на це направляти профілактично, щоб якісь передачі відповідного плану були, щоб з людьми робота проводилася. Ну, а перш за все, звичайно, щоб системність якась була у роботі держави, тому що все починається з голови. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.